Валерія Петровича я знаю з 1971 року. Ми учні одного учителя, видатного вченого Федора Федоровича Ейснера. І у нас одна спеціальність. Ми займалися селекцією молочної і м'ясної худоби. Валерій Петрович є одним із творців новітньої теорії селекції в молочному і м'ясному скотоводстві. І за ці розробки ми з ним і Михайло Васильович одержали звання лауреата державної премії. Валерій Петрович одержав двічі, став лауреатом. В свої оці розробки він вцілив створення 8 порід, із них 4 молочних породи і 4 м'ясних. Причому я повинен сказати, що вони нічуть не поступаються кращим європейським аналогом. Валерій Петрович одержав звання заслужений діяч науки і техніки України. Він, пожалуй, один з небагатьох став повним кавалером орденів за заслуги. 3 отримав – 1, 2 і 3 ступеня. Валерій Петрович має у своєму доробку біля 900 наукових праць. Із них десятки книжок, монографій, біля сотні редакторських робіт. Він дуже така потужна людина і плодовита. Валерій Петрович багато приділяв уваги підготовці наукових кадрів. Він підготував 11 докторів наук. Підготував біля 20 кандидатів наук. Його учні очолюють міністерства. Його учні працюють директорами інститутів. Працюють провідними науковцями в нашій країні. Деякі із них працюють навіть у Сполучених Штатах Америки, його учні. Валерій Петрович займався громадською роботою. Він є членом редколегії до десятка журналів, ряду наукових тематичних збірників. Він редагував енциклопедію України. Він є заступником голови спілки генетиків і селекціонерів України. Валерій Петрович багато зробив для нашого інституту. У нашому інституті засновано національне надбання, Національний банк генетичних ресурсів всіх видів сільськогосподарських тварин. Це його творчість. Він півповерху зробив цей банк, і він є зараз взірцем. Його відвідують численні вчені, практики, і, звичайно, що ставлять його у приклад. Дуже шкода, що ця людина вельми талановита, добра, так рано пішов в життя. На 71-му році Валерій Петрович міг би ще багато зробити. Залишив на землі великий слід в образі своїх учнів. І я сподіваюся, що його справа буде жити багато десятиріч вперед. Тому нам дуже прикро, що ми потеряли свого директора, але я з ним уже працюю біля 20 років. Він на посаді директора і заступника його. І у нас дуже хороший получається тандем. Ми бачимо плоди своєї праці. Я думаю, що вони заслуговують на увагу селекціонерів, керівників хазяйств. Інститут наш є науково-методичним центром з проблем селекції, генетики і біотехнології у тваринництві. Один, два, три. Скажи ще декілька слів. 172, 98. Чудово. Шановний Петровичу, ми знімаємо фільм про Віктора Петровича Ситника, науковця і людину.
своє враження, скажіть, будь ласка, коли ви познайомилися, як ви спілкувалися і що це за людина? Познайомилися ми з Віктором Петровичем не так давно, якщо говорити про близьке знайомство. Близьке знайомство почалося з 1996 року, відтоді, як мене було обрано віце-президентом, головним вченим секретарем Української академії аграрних наук. Але я відразу побачив, що Віктор Петрович – це людина, яка має великий життєвий і фаховий досвід. І на цьому базуються основні його риси. Серед основних рис я би назвав такі, як послідовність, вимогливість, жорстке дотримання канонів діяльності Української академії аграрних наук і підвідомчих їй організацій, інститутів, дослідних станцій, дослідних господарств. Так от, жорстка вимогливість, я би сказав, щодо дотримання основних канонів, передбачених статутом нашої академії. Торкнутися 2007 року і деяких проблем, деяких невідкладних питань в фінансовому плані, які нам доведеться вирішити. Так от, по суті, саме оприлюднення звіту, воно передбачено законодавством. Михайло Васильович посилався на постанову Кабінету міністрів, але і в законі це передбачено. І законодавець передбачає, що таким чином, оприлюднюючи результати використання бюджетних коштів, ми даємо право, доступність до виконання бюджету держави в цілому. І саме на цьому значною мірою тримається те, що академія в усі непрості складні роки її діяльності, вона має постійний авторитет, вона визнана високими державними інстанціями. Це значною мірою вплив діяльності Віктора Петровича Ситника як першого віце-президента академії, ну і, звичайно ж, президента академії Михайла Васильовича Зубця. Але я так розумію, що, да, і ще хотілося б додати одну рису для характеристики Віктора Петровича, як таку, як обов'язковість. Якщо він пообіцяв вирішити якусь проблему, скажімо, проблему, яка виникла в діяльності інституту, він обов'язково цю проблему вирішить. І це риса, яка притаманна не дуже багатьом керівникам. Є такі, знаєте, керівники, які, аби людина відчепилась, пообіцяв, а далі хоч і трава не рости. У Віктора Петровича цього немає. Він уже, якщо дав слово, то він його виконує. Ну і, звичайно, я розумію, не один я говорю про Віктора Петровича, очевидно, колеги, які теж характеризують його, не виключено, що вони підкреслять ті ж риси, про які я сказав. Мені хотілося б назвати одну рису суто із суто людських взаємин. Це таке оригінальне, непересічне почуття гумору. Гумору, який іноді відразу непросто і розкусити, як то кажуть. От не так давно був такий випадок. Зібрався гурт колег з певної нагоди. Віктор Петрович починає говорити добрі слова на мою адресу. І відразу, по суті, він говорить таке: ну от у цього Бурката шанують його, у нього безліч нагород, відзнак. А я подивився в особовій справі, дивлюсь, догани, зауваження, що таке, чому. Знаєте, я якось відразу, як кажуть, в душі наїжачився. Думаю, які догани, які зауваження, став
перебирати якісь догани. Ага, згадав. Років 40 тому назад, чи навіть і більше, коли я був секретарем комітету комсомола Міністерства аграрної політики, мені на засіданні парткому записали догану. За що? За те, що одна там була така, я б її назвав, партай-леді, колишня працівниця одної з райкомів партії, а тоді вже була членом парткома. Вона на парткомі підняла питання, як працює Буркат із молоддю, коли заходжу в туалет, замітьте, жіночий туалет, стоїть дівчина-комсомолка, робить начос, і вона в міні-юбці. Який же вплив секретаря комітету комсомола? І оце як розкрутила, як зняла Ленант, проголосували, звичайно, формулювання було не за міні-юбку і за начос. Формулювання було за те, що я нібито мало провожу з молоддю якусь роз'яснюючу роботу. Була догана. І я оце, значить, як почув про догани, дивлюсь на Віктора Петровича, а він глянув на мене, посміхнувся такою щирою усмішкою, каже, що, дістав? Кажу, дістав. Ну от, розумієте, і можна навести інші приклади. Буває так, нібито починається розмова така серйозна, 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 потім бачиш, що людина щиро посміхнулась, от, і одержала, явно одержала задоволення від того, що когось нестандартно, так сказати, він розіграв. От. Ну, власне кажучи, завжди він привітно відноситься до всіх, хто б і який би це не був. Завжди привітає, завжди розпитає, як справи. Хоча я розумію, що людина, яка працює на такій посаді, їй інколи треба все робити бігом-бігом без оглядки, другий би, може, на його місці і не помітив, хто там повз нього пройшов. Він завжди зупиниться, завжди розпитає, як справи. Не буде діла. Ну, тоді я виключу. Я думаю, що тут є нюанси такі, що хай би це розказував Саблук і інші, хто мають відношення до економіки, розумієте? Я тут можу заблудити. От коли про Михайла Васильовича, про зоотехнію, тут я дещо можу розказати. Михайло Васильович, а давайте дещо. Да, ну ми його як організатора все ми сказали. Угу. Візьміть ви академіка Буркета. Він також на рік раніше мене закінчив, але так наші судьби сплалися, що ми по роботі, по науці, селекції, розведення
це у нас єдина ціль. Ми дисертації паралельно писали, і наше селекційне досягнення це одне і те ж. Я не можу його не назвати другом. Хоча і другом назвати, я президент академії, він підпорядкований мені інститут, але в нас стосунки такі добрі, прості. Хтось із древніх філософів був, сказав таке, що коли людина талановита, то вона талановита в усьому. Це повною мірою стосується Михайла Васильовича Зубця. Він має чудовий голос, має музичний слух і знає безліч українських народних пісень, чудово їх виконує. Він, як гарна майстровита людина, вміє тримати в руках і молоток, і сокиру, і кельму, і може й будинок збудувати, і якийсь виріб зробити, це теж він вміє. Але я хотів би сказати дещо про ті два його таланти, які я знаю краще, ніж те, що назвав. Перш за все, це, от як ви сказали, як президент, не тільки як президент, я його пам'ятаю ще із, ну, не буду говорити про студентські роки, ще з тих часів, як він рік працював на Прилуцькій держпломстанції, а потім 10 років майже в держпломзаводі Тростянець. Це талант розкрити в кожній людині те, що інший може й не помітити. Ну, скажімо, будь-який керівник вам може відразу сказати, що в його колективі там такі-то є хороші талановиті люди, такі-то організатори, такі-то розумні, толкові фахівці. А про когось може сказати, та це або ця, знаєте, так, як то кажуть, ні риба, ні м'ясо. У Зубця таких характеристик немає. У нього кожна людина, яка працює разом з ним, він вміє у цій людині знайти, ну, таке осердя, я би сказав так, до чого ця людина найбільше схильна і де можуть найбільше, в чому можуть найбільше розкритися здібності цієї людини. І, звичайно, це все спрямовується на вирішення проблем, над якими в даний момент працює Михайло Васильович Зубець. І тоді, коли він, я вже повторюся, працював безпосередньо на виробництві, і тоді, коли він працював у міністерстві, починаючи із керівника відділу і до заступника міністра, і до всіх його наступних посад, до тих часів, коли він був і віце-прем'єром, і міністром, і президентом академії, от завжди він розкриває особливі якісь нюанси у кожній людині. І ця людина розкривається назустріч йому, і таким чином вирішуються більші чи менші проблеми. Це одна особливість. Друга особливість – талант селекціонера. Посада різних рівнів може називатись зоотехнік-селекціонер, агроном-селекціонер, але далеко не кожна людина, яка на цій посаді, відповідає назві посади. Тому що селекціонер – це повинно бути дано людині від Бога. Селекціонер істинний дивиться на тварину і він бачить її. Він бачить, що із неї можна, з її потомства, що можна зліпити на майбутнє. Це дано не кожному. Цей талант Михайлу Васильовичу дано. Я заявляю це не безпідставно, бо коли він працював у племзаводі Тростянець, то зумів розробити методику і створити жирномолочне стадо сементальської породи, яке було, це було загально визнано, яке стало провідним стадом не лише в Україні, а й в колишньому Радянському Союзі. І це сталося завдяки таланту, який був розкритий у такому суто прикладному плані. Він залучив до цієї справи найкращих корів-рекордисток. Він підібрав для
вирішення цієї проблеми до таких корів-рекордисток по жирномолочності, найкращих бугаїв-плідників. Він далі розробив схему, а як далі працювати з потомством цих тварин. І вийшло так, що від однієї корови, кличка її Воротка, з водоєм по четвертій лактації 6508 кілограмів молока, жирністю 6,4%. А що таке 6,4%? Це більш ніж у півтора рази вище, ніж у нормальної корови сементальської породи. Тому що, звичайно, корова сементальської породи дає молоко жирністю десь 3,7-3,8, ну, 4%. Але 6% – це унікальне явище. Так от від цієї корови одержано було із застосуванням тісних і найтісніших інбридингів потомство, в якому виявилось 5 бугаїв-плідників, поліпшувачів саме за ознакою жирномолочності. І на цих бугаїв-плідників було закладено заводські лінії, які широко розповсюдились по всьому поголів'ю сементальської породи і в Україні, і в Радянському Союзі. Далі продовжувати можна іншим прикладом. Коли Михайло Васильович працював начальником управління м'ясного скотарства в Міністерстві сільського господарства, саме тоді розпочалась робота по створенню галузі м'ясного скотарства. Ця робота, власне кажучи, для початку її, можна сказати, в Україні не було нічого, окрім кількох невеликих стад імпортованого поголів'я із Великобританії, із Канади, там потрошку було поголів'я м'ясної худоби. Разом із провідними вченими того часу Миколою Антоновичем Кравченком, Федором Федоровичем Ейснером, видатним організатором аграрного виробництва Петром Леонтійовичем Погребняком, Михайло Васильович розробив схему виведення вітчизняних для початку типів м'ясної худоби, які потім, по ходу виконання цієї роботи, перетворились у першу вітчизняну м'ясну породу, яка так і названа була українська м'ясна порода. Але на цьому цю роботу не було зупинено. Далі, за оригінальними методиками і схемами роботи, були створені волинська м'ясна порода, поліська м'ясна порода і ось зовсім нещодавно південна м'ясна порода великої рогатої худоби. Оці чотири породи, вони стали основою для створення потужної галузі спеціалізованого м'ясного скотарства. Треба сказати, що відтоді, як в 1972 році Михайло Васильовича було запрошено на роботу в апарат Міністерства сільського господарства, він поступово перебрав на себе функції головного організатора і координатора взагалі всієї селекційно-племінної роботи в Україні. І це якось визнали всі, незалежно від того, підпорядковані вони Міністерству сільського господарства чи ні. Це було визнано і наукою, і практикою. І він з того часу, з 70-х років, і по сьогоднішній день загально визнаний координатор організації всієї селекційно-племінної роботи в Україні. Добре, звичайно, що на нинішньому етапі велику лепту до цієї справи вносить міністр аграрної політики, який теж талановитий селекціонер, і якому теж Всевишнім дано бачити тварин, що із них можна зліпити. Таким чином іде продовження тієї чудової роботи, яка була розпочата уже кілька десятиліть тому. Ну от, власне кажучи, я би оце на цьому завершив. Валерій Петрович, у Михайла Васильовича як про людину декілька сил. Я не за жодного разу за 26 років, що працюю з Михайлом Васильовичем, не чув, що він колись на кого обурився. Він завжди стабільний. Що внутрі відбувається? Як ви вважаєте? Ну і це може.
Я хотів би почати з такого, ну, скажімо, з такого визначення. Ми живемо в такий час, коли люди, ну, певна частина людей, поняття демократія сприймають як вседозволеність і формулюють іноді деякі моменти, ну, сміхотворно просто формулюють. От, скажімо, є якийсь громадянин Н, скажімо, який, ну, дуже примітивного рівня розвитку, який в слові російському «іщо» робить чотири помилки. Знаєте, як чотири помилки в слові «іщо» зробить? Написати «іщо» вийде чотири помилки. Да? От ця людина правдами-неправдами видерлась нагору, десь там, чи в депутатах, чи в якихось інших вищих інстанціях. І вони себе, отакі люди, називають елітою. Це завжди викликає, ну, я не знаю, це гомеричний сміх, коли чуєш, що це еліта. Так от, якщо говорити про Михайла Васильовича, то тут би я відмітив такий момент. Він завжди рівний у стосунках із всіми, хто б це не був. Хай він сьогодні міністр, хай він прем'єр-міністр, хай це прибиральниця. Не грає ролі, які посади, які ранги мають ці люди, він з усіма рівно, спокійно у нього складається взаємини. З усіма. І ніде я не чув і навіть натяку не знаю такого, навіть приблизно такого не могло бути ніколи, щоб він себе назвав елітою. Хоча можуть люди трактувати, знаєте, як скажуть, та Буркат підлабузництвом займається, от розказує, що це істинна еліта. Ну, хай як хочуть, так і оцінюють. А я вважаю, що дійсно люди отакого типу, як Зубець, яких, на жаль, у нашому суспільстві зараз не так багато, оце і є ті люди, які формують, поступово сформують істинну українську еліту. Оце еліта. Ті люди, які визнають не на словах, а на ділі рівність всіх людей, ті люди, які всіх людей шанують, ті люди, які людині в скрутний час допоможуть, ті люди, які рівень своїх знань можуть показати, і будь-яка аудиторія не викличе в будь-якої аудиторії сумнів щодо рівня їх кваліфікації. Тому що стільки років, як Михайло Васильович пропрацювати президентом академії, стільки років бути членом експертної ради Вищої атестаційної комісії, а я знаю, який там рівень обговорення матеріалів дисертаційних. І ми ж бачимо, що дійсно люди бачать, люди шанують, люди розуміють, що це представник істинної української еліти.